Біфрен. Працюй спокійно та ефективно. Це проект «Супермама». Опа! Цього тижня столичні матусі виведуть боротьбу за титул «Супермами» на кардинально новий рівень. А от і найвойовничіші мами сезону. Ідеальна мама Аліна. Я як сучасниця проєкту «Мастер-шеф 3». Яка точно знає рецепт ідеальної родини зі щасливими дітьми. Ми завжди улыбаємося, завжди яркі і завжди вместе. Ти у мене прекрасна. Мама з помилками молодості Ксенія. На жаль, я впустила дитинство сина, він жив окремо від мене. Яка знайшла спосіб наново почати стосунки з уже дорослим сином. Зараз я роблю все, щоб бути зі своїм сином максимально близькими. Мама на максимум Надя. Я прийшла просто позаніматися в зал, але зараз я вже майстер спорту по пауерліфтингу. Я все довожу до максимуму. Яка з максимальною відповідальністю дбає про безпеку дитини. У нас вдома стоять камери, сигналізація. Та мама, подружка Оля. Я завагітніла в 16 років. Яка завдяки малій різниці у віці на одній хвилі зі своїми дітьми. Нас часто путають, начебто я їхня сестра, а з сином уже думаю, що навіть його дівчина. Матусі вже дізналися, які діти в ідеальної Аліни. Я ж ковбаси. Ух ти! У дитини п'ятирічної культ сісьок. А ти хотіла б мати окрему кімнату? Хочу, щоб мені поставили замок на двері. Айз, неприємне поведення Ельзи. А озброєна до зубів Надя розповіла, від яких загроз готується захищати сина. Когда муж освещает какое-то происшествие, виновнику может это не понравиться. Есть очень много угроз. Совсем недавно нам подожгли прямо под окном машину. Постійно жити, як на порохівій бочці, це просто жахливо. А тепер усі свої таланти продемонструє мама-подружка Оля. Мене звати Оля Джая, мені 31 рік. У мене двоє дітей. Моєму сину 14 років, його звати Роман. Та дочка 9 років, звати Глорія. Доць. Я завагітніла в 16 років. Це було свідоме рішення, та це була запланована вагітність. Після двох розлучень я не побоялася залишитися одна з двома маленькими дітьми. Я не опустила руки, не забила болт на себе. Я далі продовжую займатися своєю реалізацією і будувати класні стосунки зі своїми дітьми. Я виглядаю як їхня однолітка. Тому нас часто путають, начебто я їхня сестра, а з сином уже думаю, що можливо навіть його дівчина. Класно бути молодою сучасною мамою для своїх вже дорослих дітей. Я творча особистість, я виконую пісні у стилі поп-рок. Взагалі ми повністю творча родина. Мій син раніше грав на барабанах, зараз грає на гітарі. Моя дочка займається музикою, співає, грає на фортепіано та малює. У нас спочатку йде мі-мінор, так? Да. Потім йде ре. Я супермама, тому що я мама-друг для своїх дітей. Вони можуть поділитися зі мною абсолютно всім, без страху осуду. Дружбу Олі з дітьми перевірять на міцність інші матусі. Я хотіла показати дівчатам, чим же я в житті займаюсь і що є моїм покликанням. Я запросила їх до себе на студію. Привіт! Рада вас вітати. Заходьте. Привіт! Це тобі. Ой, дякую. Вже прямо так одразу. Клас! Представляю вам мою групу, мій проект «Оля Джая» імені мене. Никогда не слышала о Олином творчестве.
мабуть, це широко звісний в узких кругах колектив. Хочу представити вам свою нову пісню. Вона трошечки сумна, вона про домашнє насилля. Вона автобіографічна. Так як вона сказала, що це автобіографічна пісня, то я думаю, що, скоріш за все, в її житті були якісь історії з чоловіком, можливо, можливо, в сім'ї. Цікаво почути далі її історію, з чим же ж зв'язана ця пісня. Сіні та тьмерті птахи, мені важко щось тобі пояснити, крім того, що ти зараз бачиш на мені і на моєму обличчі, коли ти помітиш. Музика була кайфова. Слов ні єдиного я не розібрала. Пела їх, вона невнятна. Спи спокійно вночі, я на твоєму плечі. У, голос, він є, співає. Вухо не ріже. Я вже три шанувальника. Надіюсь, що їм сподобалось, надіюсь, що це було щиро. Я сама з Кам'янця-Подільського. У мене 17 років були гурти. Пісні, тексти, музику ти пишеш самостоятельно. Так, все пишу я, все з мого досвіду. Молодець, дівчинка творча, але трошки вона, мабуть, не дотягує до того, щоб стати зовсім прям відомою. Звісно, що в Кам'янці-Подільському розвитку якби в музиці і в реалізації там неможливо було щось зробити. Тому я в 2012 році переїхала в Київ. Приїхала покоряти Київ? Да. Ну, зараз твої пісні тільки ти слышиш. Можна твої, їх знайти, или... вони є всюди, вони грають на радіо. 4 пісні на ротації знаходяться. Я думаю, до кінця року ми вже випустимо альбом. З початку наступного року вже набагато більше людей буде про мене чути. Твої цілі і плани – достичь мірового признання? Як мінімум країни СНД. Ціль у моїй творчості не для того, щоб піти і заробити мільйон, а щоб повністю донести свій меседж. Музика у тебе – це основний вид заробітка? Ні. Основний мій доход – це з фотосесії, що працюю моделлю в стилі ню. Горенька. Це все-таки торгівля своїм тілом, тільки не в фізичному плані, а в плані от фотографії. Продавати своє голе тіло – це саме легке, що жінка, в принципі, може. А можеш показати щось з твоїх фотосесій? Да, естественно. Цю фотографію можуть побачити всі. Фото були ближче к порнофото, ніж к искусству. Слишком откровенні. О, Боже, ти роздягаєшся перед камерою. Ужас. Скільки стоїть одна фотосесія? Фотосесія триває 1,5-2 години, 150-170 євро. А в основному я працюю не в Україні, це Германія, Франція, Бельгія, більше в Франції, більше в Парижі. Але я ж не постійно там знаходжусь. Я от поїхала на 2-3 тижні. В день 1-2 фотосесії, там наперед все розплановано. У мене є дівчинка, яка мені організовує. Або ж я вже напряму пишу фотографам, тому що я вже їх знаю, і вони мене комусь рекомендують. Білети в Париж не дешево стоять. 100 євро. Проживання теж не дешево стоять. 50 євро в день. Одна поїздка може бути раз в півтора місяці, раз в 2 місяці. Скільки ти привозиш з собою? 2-3 тисячі євро. 3,5, там, як коли. У мене фігура намного краще, але я би таким ніколи не займалася. Невже у співачки Руслани діагностували анорексію? Я собі сказала, що їсти це погано, їсти це не можна. Прем'єра «Мій секрет» з Машою Єфросініною. З 7 січня о 19:45 на СТБ. Куди виходять твої фотографії? Вони продаються на спеціальних сайтах. Тобто я правильно розумію, багато людей можуть зайти на ці сайти, посмотреть твої фотографії, сохранити собі в подборку. І потім, так. Да. В цьому було питання. Мене не хвилює, що там, в якому стані вони там розглядають мої фотографії. Любуються, пофіг абсолютно. Це, звісно, хороший заробіток.
Но голые фотографии – это пятно на репутации на всю жизнь. Твои дети знают, чем ти займаєшся? Знають, звісно. Знають, що я модель. Бо я ж не приходжу і не скажу: «О, Ромчик, Глорія, знаєте, я тут голенькою поснімалась». Вони чули про це, що я знімаюся в шанерню, гола, але для них це не є чимось таким. Те, що діти Олі начебто нормально сприймають роботу мами, не означає, що все гаразд. Ситуація може змінитися, коли їхні однолітки побачать ці фото і почнуть глузувати. Це може стати стресом для дитини будь-якого віку. Як би ви заздалегідь не готували її до цього? Тож попіклуйтеся, аби ваші відверті фотографії були у закритому доступі. Як довго ти плануєш ще цим займатися? Ну, поки є можливість, поки займаюся. Тобто, поки зовнішність дозволяє, скажімо так? Ну, поки зовнішність дозволяє, і поки я не переключусь на якийсь інший від заробітку, що мені може приносити гроші тут, в Україні, і що не потрібно там кудись їздити. Чоловік абсолютно не думає про своє будущее. Її сину потрібно буде вчитися через 5 років. Вона постаріє через 5 років. Роботи в моделі у нього буде все менше і менше. В порно у тебе були пропозиції зніматися? Звісно. Съемки видео, гонорар 5 000 долларов. Так сразу разумеешь. Угу, понятненько. А если бы тебе заплатили 15 000 евро за снятие в порно, пошла бы? Да хоть 100, не. Наверняка снималась, просто не хочет об этом говорить. Я больше не уверена. Якби мені хтось навіть запропонував 100 тисяч євро, я б сама знялася в порно і прийшла б до свого дорослого сина і сказала: «Денис, чувак, ну так получилось». До того, як я прийшла в моделінг, ну, 4 роки назад виходить, я працювала в Італії на консумації. Ти приходиш в клуб, і в клуб приходять чоловіки, щоб познайомитися з дівчатами, і за те, що ти сидиш з ними за столиком, платять за час, що вони от сидять з тобою. Там є фіксована ставка, наприклад, там, якщо ти розмовляєш італійською, це вже 70-80 євро, не розмовляєш, це там 50-60. Ти можеш додатково отримувати бонуси, якщо там купляють велику пляшку шампанського, але оскільки я алкоголь не п'ю, то я розраховувала лише от на цю ставку і на своє вміння зацікавити співрозмовника, щоб довше він сидів і платив. Якщо тебе за столик не запрошують, якщо ти така вся нудна і не хочеться прийти в клуб, на тебе подивитися, поспілкуватися, тебе звільняють. Нужно постійно улыбаться з ними, розмовляти з цими мужчинами, как-то випрашувати у них, щоб вони тебе купили випити. Для мене лично це дуже унизительна робота. Вони ж хочуть далі тебе забрати з собою, наверняка. Можливо, хочуть, але ну, блін. Да, вони знайомляться, да, вони беруть номер телефону. Є дівчата, які з задоволенням йдуть і там і за 50, і за 100, і за 200 євро, і йдуть з клуба потім, щоб жити з тими чувачками, там вагітнюють, заміж виходять, ну, коротше, це треш. Да, тобто ти ні з ким ніколи не уходила, не виїжджала? Ні, в мене не було стосунків. Я не вірю, якщо ти от прям така от молодець, чесна, небесна, то ти там нічого не заробиш. Перший раз на консумацію полетіла в Турцію. Ніколи більше туди не поїду, бо того, що там більше було щось схоже на рабство, бо того, що там так, ти з ним посиділа, та номер телефону взяла, ти з ним на побачення сходила, щоб він ще прийшов в клуб. Покажи мені переписку, як ти з ним переписуєшся. Це величезний був тиск. Ну, тебе могли підвести до століка, тебе і там ще 4 там дівчини. І такі сидять чувачки, такі. Отак от, типу, там, отак от махнути, це от їхнє, типу, ні. От, і це принизливо реально було. А як я прийшла до консумації? Просто побачила оголошення в інтернеті. Там як було написано? Хостес, вокаліст. Вже потім в розмові з менеджером вияснили, що там треба сидіти за столиком, розмовляти, але це так все було завуальовано. Якщо ви бачите оголошення в інтернеті «Хостес Італія, Турція і різні країни, Party Girl», знаєте, що це консумація. У мене за 4 місяці було 2 вихідних, і то я їх випросила, бо одного разу був ячмінь, в мене півока не було, і другий раз, коли в мене там температура була 39. А на слідуючий день 38, ти ходиш все одно на роботу, типу, ну, отак. Консумація в місяць, ти працюєш з 10 там, до 3 до 4 ранку, кожен день, ну, на протязі місяця за 26 робочих днів. І це, ну, 1500-1700 євро. Найбільші такі от періоди часу, що я від'їжджала надовго, це от в Турції на 4 місяці. І одного разу я була в Італії 3 місяці. Наступні рази я приїжджала вже там місяць, півтора. Діти в цей час були з бабусею. Ненормально иметь детей и их бросать для того, чтобы ехать и зарабатывать своим телом. Оль, кто ты вообще по образованию? Як такої освіти закінченої в мене немає. Закінчені в мене 9 класів і один семестр коледжу мистецтв. Все. А чому тільки 9 класів? Мені 31 рік, моєму сину 14. Вважаю, я завагітніла в 16. А як, виходить, кинула коледж?
і поїхала до хлопця, якого я, в принципі, мало знала, але думала, що це любов займає життя. Я познайомилася з Сашою по голосовому чату. Заходиш туди, слухаєш, про що там говорять, вставляєш свої 5 копійок, і там, якщо тобі там хтось подобається по голосу чи спілкування, ви обмінюєтесь номерами телефонів і вже там спілкуєтесь. Ми спілкувались 3 дні. Я була мала, наївна, і покинула все, зібрала речі і поїхала до нього у Київ. Ми почали одразу жити разом, потім сім'я, да, сім'я. Я ж отримала через суд дозвіл, щоб одружитися, бо ж 16 років ще не можна. Ми прожили близько 3 місяців і вирішили, що ну раз ми створюємо сім'ю, значить нам пора заводити дитину. Скажи, будь ласка, то твоя вагітність була запланована? Так, да, моя вагітність 16 років була запланована. Враховані були дні. Ось. І чоловік хоче вагітність, і ти хочеш? Да. Какая осознанная беременность в 16 лет, это смешно. Планувати дитину в 16 років, покинувши школу, хлебки в голові не хватало. Як тебе батьки відпустили? В 16 років до чувака? Ну, здрасте, ж мене хтось відпускав, збирала речі та й поїхала. Через 2 тижні я об'явилася, хожу замуж. Ну і все. Я почала тікати з дому в 15, втекла в 16. На перший погляд, така поведінка може свідчити про підлітковий бунт. Та насправді жодний підліток не втече з дому, не йти на навчання і не захоче свідомо завагітніти, якщо в родині все гаразд. Така поведінка, як правило, притаманна дітям із неблагополучних родин. Тож в мене є велике питання до родини Ольги. Я хотіла от сім'ю, я хотіла захист, я хотіла знати, що в мене є от опора якась. В своїй сім'ї я була, ти робиш все не так, і хто тебе заміж візьме. Як втекла, і я отримала те, чого мені дуже сильно не вистачало. І, звісно, ти ж думаєш, що це ж вау, класно, там це все тепер на все життя. І я тепер от їм докажу. А скільки років на той період часу було чоловікові? Йому було 22 роки. Тебе до батьків привів? Ми жили на одній лісничній площадці, там квартира батьків була, і це я думала, що це його квартира, а потім виявилося, що це не його квартира, що це сусід сів в тюрму, а Саша просто там живе. Кінь у нього був білий? Була біла машина, яка також виявилась на його, і їздить він на ній взагалі без прав, як потім вияснилось. От вопрос, а чому вона не вияснила це сразу? Тобто, виходить, вона забеременіла від першого встречного парня, з яким взагалі нічого не знала? Тож 16 років ти не думала, за що ти поракомиш свого дитину? Ну він казав, що він буде все забезпечувати. Думала, що це мушу. Ну так, і він же ж приносив звідкись гроші. А я навіть не вникала, думала, боже, як класно, такий от чоловік, от і ходить, і заробляє. А мені навіть, ну, мені це було не цікаво, там, чим він там заробляє. Чому? Тому що коли в тебе є от, ці от рожеві окуляри, що класно, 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 і тебе так от замилюють, замилюють, замилюють очі, що все класно, і тебе так от під себе підгрібають, контролюють. Я не пам'яталася, як я вже ні з ким не спілкуюсь. Було таке, що я 2 місяці не спускалася з 5-го поверху, щоб там, ну, от наскільки я була от подавлена просто морально і проскакувала такі фрази, ну куди ти мене дінешся? Ти втекла від своєї сім'ї, ти своїй сім'ї не потрібна. У мене навіть телефону не було. У мене телефон мобільний з'явився тоді, коли вже там мене підходив срок допологів. І на всякий случай треба було, щоб у мене був телефон. Я ввечері просто приходила до його батьків їсти, тому що у нас продуктів вдома вже вдома не було. Бородом мене збирала так само його мама. З мужем ви все-таки розійшлись, я так поняла, да? Да, ми з ним розійшлися, коли Ромчику було 4 місяці, я фактично звідти втікала. Я дізналася, що він просто продає наркотики. Спочатку він десь там перепродавав, а потім, вже коли я повернулася з роддому в квартиру, то він настільки вже не боявся цього всього, що там, ну, типу, ну куди ти ж дінешся. Ми з малим в одній кімнаті, в іншій кімнаті він це все фасує, як це називалось, кораблики, там спічечні коробочки. До нас прям додому приходили чувачки, там, типу, от за цими штуками. А коли ти від нього пішла, куди ти пішла? Позвонила до мами. Ну, я кажу, Саші, слухай, ну, ти тут займайся тут своїми справами, там, своїми продажами, своїм бізнесом. Зараз мама до мене приїде, там трошечки мені допоможе з малим, і я там на якийсь час поїду в Кам'янець. Там ж нього і прабабушка в малого. Ну, такі, ну да, йому ж там вигідно, що він тут, там, і що, можливо, якогось і додому приводить, бо того, що як потім виявилося, він мені постійно зраджував, і щоб не було тут свобода дій. І він відвіз мене, поїхав назад, і я йому позвонила, сказала, типу, що все, it's the end. Правильно, что ушла? Лучше уж самой спокойно воспитывать ребенка, чем с наркоманом мужем. Каже, я в тебе малого заберу, там угрожав. Це найдорожче для мене людина, щось там за малого, там, про якісь там чувства говорив. Але в ітогі за 14 років жодної допомоги по аліментам, нічого. Він з'являвся в житті Ромчика, коли йому було 3 роки, привіз машинку. І останній раз,
коли вони бачилися, це от буквально 2 чи 1.5 тижні назад. Умалий каже: давай зустрінемося, я хочу поїхати там на відпочинок. Блін, мені вже 14 років, я за кордоном жодного разу не був. Він дав цей дозвіл. Там пройшло 3-4 дні. Саша мені пише: от, як вам треба були документи, то по мене сразу шукали. А зараз він мені і не пише, і не дзвонить. Я кажу: слухай, ти ж офігел, типу, тебе не було 14 років в житті дитини, тоді, коли ти йому реально був потрібен. А зараз ти малому предявляєш претензії. І Ромчику кажу: Рома, слухай, там папа обіжається, може напиши йому. Кажу, я йому писав, він мені не відповідає, трубку не бере. Мужики, которые делают детей и потом исчезают, это просто сволочь. Ну а что она хотела? Сама такого нашла? Питання тут не в тому, що партнер Ольги виявився поганим чоловіком і батьком, а в тому, що вона просто хотіла піти з дому. Тож ніколи не будуйте стосунки, аби втекти від попередніх, або від батьків, або від болю втрати. Адже в такому стані ви не здатні аналізувати ситуацію, тож є велика вірогідність обрати не того. Найчастіше такі історії закінчуються розлученнями чи трагедіями. А Глорія? Вона від другого чоловіка. Я співала в гурті, у мене був гітарист. Прийшов брат цього гітариста, ми з ним так от розпілкувалися, там про вірші за музику, такий він романтик весь був. І ми швидко почали жити разом. Знову ж таки, через проблеми в сім'ї, де я жила, бо я ж повернулася з малим. Весь цей час мені от капали, ти поїхала з дитиною в Подолі, вернулася, а тепер ти кому будеш нужна, і це от все. Я завагітніла, це також була запланована вагітність. Воспитай сначала одного, хотя бы хоть как-то доведи его до ума. Зачем второго заводить? Я не понимаю вот этого рвения заводить детей, если ты не знаешь, сможешь ли ты их вообще прокормить, если ты не знаешь, что ты сможешь им дать. Как так можно безответственно относиться к детям? А скільки тобі років було, коли другу дитину завагітнила? 22. А де він зараз дівся? Є? Ми розійшлися, коли малі було 3 місяці. Опять вийшла замуж за першого встречного. Не разобравшись, кто будет отцом ее ребенка, думает одним местом, а не головой. Коли народилася Глорія, були фінансові проблеми, ми вже не знімали квартиру, але жили його в мами, в прохідній кімнаті. Він приходив з роботи, сідав там за комп'ютер грати. Він каже мені, там, тобі не вистачає грошей, йди працюй. Малі тоді щось 2 місяці тільки було. То я вийшла на роботу на ринок, продавала речі. Коли ти заробляєш більше за чоловіка, коли ти якби більше тягнеш, думаєш, блін, нафіга мені взагалі тоді це? З другим чоловіком у нас просто були різні амбіції. Ми були надто різними. Я завжди прагнула більшого, більше заробляти, більше реалізовуватись. А йому от та ситуація, в якій він знаходився, та робота, було окей. Вона втекла. Спершу. З другим так само. Вона втекла. В принципі, так само, як вона це зробила, коли втекла від батьків. Ну від усіх же ж не втечеш. Ти від себе не втечеш. Зараз спілкуєшся з вторим мужем? І твій дитина спілкується з вторим? Звісно. Глорія його обожнює, вона там приїжджає туди в гості, там тусується, тобто все класно. Це навіть більше спілкується з його дружиною, тому що я також її знаю, ми ж з одного міста, і, в принципі, з дитинства ми з нею спілкуємося. Оль, а не жалієш, що так рано родила і першого, і второго дитина? Ще б так родила. Ні в якому разі не жалкую, тому що у мене з моїми дітьми дуже класні стосунки, тому що, в принципі, у нас різниця не така вже й велика. Нам легко знаходитися спільну мову. Для мене це було страшенно важливо. Дуже цікаво познайомитись з твоїми дітьми. Так, поїхали. Ура! Заходите, гості дорогі! Пустая квартира. Абсолютно. Такое ощущение, как будто бы приехали на выходные, взяли с собой пару вещей, чтобы переночевать. Цю квартиру я орендую. Дося! Привіт! Привіт, давай 5. Це моя дочка Глорія. Гарненька, гармонійна дівчинка з довгим волосечком. Ну, прям дівчинка-дівчинка. Така вся ухожена, волоси красиві, така принцеска-принцеска. Глорія, скільки тобі років? 9. В якому класі ти вчишся?
перехожу в четвертый. А читать любишь? Был мой самый любимый предмет. А сейчас какой? Математика. Глорія – відмінниця. Їй цікаві ті предмети, які не були цікаві мені. Оце класно. У мене є подарок – історія України на англійському язикі. Спасибо. Може, ти спробуєш щось прочесть нам? Попробую. Яку-то строчку. History of Ukraine. Давай. Revival of the Brinky Palitil. Не знаю, как правильно, но пусть как-то будет. Of Kiev. В общем, будет чем заняться. Да. У тебя хорошее произношение, тому я думаю, что в тебе все выйдет. Спасибо. Но с ней бы надо было побольше позаниматься. С английским только, но с остальными предметами нормально. Можешь показать свои рисунки? Какая абстракция. Очень красиво. Классно рисует. Это нужно развивать, потому что это прям талант, 100%. Ты художницей хочешь быть? Дизайнером. Вот это вот я рисовала вот тут вот сверху типа кровать, а тут столик, подвесной стульчик, компьютер. Пока что еще не разрисовала. Ну ты умница. Спасибо. Глорі дуже подобається малювати ще з самого дитинства. Навіть коли в неї страшенно там щось не виходило, все одно казала, в тебе там класно виходить. Творча дівчинка. І дуже добре, що Оля теж це підтримує. Видно було одразу. Це хорошо. Глорія, а мама пає. А ти як відносишся до музики? Граю на піаніно. Ходиш в музикальну школу? Так. Да. В Кам'янці, в Подольську. Тобто ти ходиш в школу в Кам'янці? Угу. Ти проживаєш там з бабусею? Да. Когда мамина мама или папина мама? Папина мама. А як давно ти з бабушкою живеш? З дитинства. І з папою. Ну, да, дома у папи, сестра младша є. 4 роки. Моя донька з 7-8 місяців здебільшого живе зі своєю бабусею у Кам'янці-Подільському, тому що я їздила спочатку в Київ заробляти гроші, потім почала їздити за кордон. Олечка, можна ми з Глорією посекретничаємо? Посекретничаємо. Увидимося. Пока. Як часто ти приїжджаєш до мами до Києва? В цьому році це було 2 або 1 раз, точно не пам'ятаю. А надолго ты приезжаешь? Ну вот в этот раз я тут 2 месяца. Я вообще в шоке с ситуации, когда Оля не живет со своей дочкой. Это же твоя девочка. То есть ладно, еще сын с папой может быть больше, но это девочка. Девочке надо всегда быть с мамой. Ты не скучаешь по маме? Скучаю. Ты с мамой по телефону каждый день общаешься или нет? Нет, не каждый. Спілкування с детьми не кожного дня. От в корні неправильно. Якщо ти навіть не поряд з нею проживаєш, то ти маєш сказати «добрий ранок», написати смс-ку, написати 3 смайлика, сердечка, увечері запитати, як пройшов твій день шкільний. Ну, це має бути. А якщо б тобі зараз пропонували либо переїхати в Київ і повністю жити в Києві з мамою, либо залишитися в Кам'янці, і щоб було, як зараз все є, ти б що вибрала? Як зараз. Было шокирующим услышать то, что ребенок не хочет жить с мамой. Рома, мой брат, ну, проводит времени больше с мамой. Тут вот в Киеве. Когда мама уезжает куда-то за границу, то Рома приезжает в Кам'янець, все, мы вместе тусуемся. Ну как можно оставить своих детей? Это же родное. Знаете, все занимайтесь детьми, а я буду наслаждаться жизнью. Так получается. Ты любишь брата? Частично. Да как частично? Мы с ним ссоримся часто, но меня это бесит. Я его огурцом называю, он меня картошкой. Ну, может меня потаскать по всей квартире за ноги. Это вы играете так или это он злится на тебя? В его мыслях я не знаю, что там происходит. Они просто очень редко видятся, они абсолютно, наверное, даже мало что друг про друга знают.
Справа не у тому, що брат і сестрою не бачаться. Повага та любов до близьких зрощуються батьками. Це їхня відповідальність. І, схоже, Ольга не дуже добре може із цим впоратися, адже її увага сконцентрована на творчості, кар'єрі та особистих успіхах, а не на дітях. Натомість Олі варто проводити час із обома дітьми разом, а найкраще – залучати їх до спільних розваг, які дають відчуття єдності та командного духу. Наприклад, це можуть бути квести, естафети тощо. Час матусям поспілкуватися із сином Олі Ромою. Привіт, Ром. Привіт. Скільки тобі років? 14. Странний мальчик, тому що не смотрять в глаза. Він дивився або на підлогу, або собі на коліна. Це була така різниця між дівчинкою і хлопчиком, просто пропасть. Ти не пам'ятаєш, Ром, ситуації, коли ти був один вдома і відкрила окно? Коли йому було 6 років, я коли прийшла з роботи, я бачу, що на балконі рукавички і шапка. Питаю його, Ром, чи ти що, вікна відкривав? Кажу, так, хотів подивитись на сніжинки. Ну, типу, я просто відкривав вікно, і так от дивився вниз, брав сніжки, кидав просто вниз. Ти не боявся, що ти упадеш? Ну, я про це не думав, бо, типу, ну, ти не десь було досюди вікно. А ти тільки раз це робив, чи потім я ще? Я це робив кожен день, коли тебе не було. Серйозно? Да. От, пожалуйста. Це йому тоді 6 років було. Він тільки раз спалився, бо залишив перчатки і шапку. Питаю, Рома, ти що, вікно виглядає? Він каже, да. І більше не буду. Як взагалі можна оставити дитину в 6 років самого дома, знаючи, що дитина вилазить в вікна? Як можна взагалі? Мозгов. Добавьте, Оля, вот после того, как ты первый раз, да, засекла эту ситуацию, ты не задумывалась о том, что можно купить замки на окна, поставить их? Ні, я, по-перше, тоді навіть не знала, що таке буває. По-друге, ми з ним поговорили. А якщо б, не дай Бог, що произошло? Ну, але ж не сталося. Там, ну, реально, вот так було, це треба постаратися, щоб вискочити. А стульчик? Бачиш, я довіряла. Я знала про одну таку ситуацію, і в моєму розумінні, Ромчик, до цього не робив? Ні, не робив, все, я прохожу, він спить, все нормально, вікна закриті. Ну, наче все хорошо. Оставлять ребенка 6-летнего одного дома – это неприпустимо никогда, ни при каких условиях. Мне треба йти на роботу, мне потрібно заробляти гроші. Коли в тебе немає можливості з кимось залишити, тобі не було. На роботу, да. З самого ранку, в школу пропускати. Я зранку заводила його в школу, йшла на роботу, відпрошувалася в 6 годин вечора, забрала його з прильонки, заводила додому, залишала їсти. І я поверталася додому близько 11-ї, і він вже спав, я бачу, там речі складені нормально, посуд, якщо там не помити, то просто там в цьому знаходиться. Я почала залишати Ромчика самого вдома з 6-річного віку. А якщо б щось случилось, тобі б та робота нужна б була після цього? Слухай, таких сімей і таких ситуацій дуже багато в Україні. Я не перша і я не остання. Хто залишає дітей 4-річних вдома, 5-річних, тому що, ну, от немає іншої можливості. Я би предложила срок зробити за те, що оставляють дітей одні вдома. Да. Наскільки я зрозумів, син Ольги залишався сам вдома систематично та надовго. Звісно, лишати дитину такого віку на 6 годин неприпустимо. Але справа не лише в цьому. Я не розумію, коли хлопчик спілкувався з мамою. Адже вдень він був у школі, а ввечері сам. І так щодня. Дитина потребує постійного спілкування з близькими дорослими. Таким чином вона вчиться спілкуватися і відчуває себе потрібною. Якщо ж дитина наодинці з собою так багато часу, вона почувається покинутою та може закритися від оточуючих. А можливо, саме тому хлопчик і ховає зараз від інших матусь погляд та сидить у закритій позі. А в якому класі ти навчаєшся? Я переходжу в 9 клас. Дистанційна онлайн-школа. А чому іменно в онлайн-школі, а не в обичній? Тому що дуже часто їздимо між містами. Кам'янець-Подільський, Київ, ми часто їздимо. Ромі більше подобається онлайн-школа, так зручніше. Глорія, вона більш така товариська, що їй потрібно десь бути в тусовці, їй потрібна увага. А сину не треба внимання і общества, а син так, да? Зачем йому соціальне общення? Як давно ти учишся вже в цій онлайн-школі? До 7 класу. Яка тобі школа більше подобалася? Звичайна чи онлайн? Звичайна школа цікавіша, тому що там я нічого не робив, а тут весь час мамі приходить звіт. Які в мене оцінки, їй ще дзвонять і говорять, що я можу щось не зробити. Я ненавиджу математику, алгебру, фізику, хімію і все інше. Якщо він не вчився в звичайній школі, то в онлайн він вчитися точно не буде.
Может быть, в обычной школе ему бы там хотя бы учительница какая-то бы нравилась, и он бы ходил на ее предмет. А тут ему вообще, в принципе, ничего не нравится. Ромчик до 5 класса был відмінником, а потім от все, включилось в нього своє «я». Мама ругає тебе за оцінки? Можу максимум типу крикнути, це вже прямо тоді, коли було 40 пропущених років. Пару десятків пропущених контрольних. Ай-яй-яй, Рома, ай-яй-яй. Да. 40 років – це велике кількість часу. Олі було по барабану на Романе образування. У мене вопрос по географії. Столицю Франції. Ну, в будь-якому випадку, должен знати. Париж. Молодець, да. А Греції? Я не знаю. Вторая мировая война. Знаєш дату? Вроде, начало? Во всьому світі іменно. З 39-го року. Молодець. Рома просто дуже добре знає Другу світову війну, але не зі школи, а з фільмів, які він сам собі знаходив, шукав, тому що йому цікава бойова техніка. Можливо, в тебе є якась історична особа, якою ти цікавився? Ну, я цікавлюсь Гітлером. Ніфіга собі заявочки, де я просто охренела. Це дуже страшно. Дитина може вирости досить жорстокою. С этим надо поработать. Оль, ты знала? Да, знаю. И как знаю. Ты реагировала ну, на это? Ну, как? Я в Романом віці так само цікавилась цією темою. Я читала «Майн кампф», я навіть була прибічницею такого національного руху. Так само в мене було предвзяте отношення до інших національностей. Ну, ну от так і було. Потім воно, звісно, все змінилося, але ну, щось приходить з часом. Понятно, откуда ноги растут. Ну, це вообще треш, конечно. Ну, поки що так. Такий зараз фотогляд. Він формується, він змінюється. Можливо, просто ти, коли в своїх поїздках, то не встигаєш приділяти увагу таким питанням, розмовам на такі теми. Ні, розмов у нас вистачає. Просто я не зациклююсь, ти не маєш так відчувати, ти не маєш так думати, нікому про це не кажи. Я не закривала ні вам рота, ні йому, там, не кажи так, не говори так. З усього, що я чую, хлопець, вочевидь, знаходиться у підлітковому бунті. Тож не варто сприймати всі його висловлювання за чисту монету. Адже кожна провокативна заява – це сигнал, який може означати, що дитині потрібна увага від батьків. І якщо вчасно не зреагувати, підліток буде підвищувати градус напруги, наприклад, приєднається до якогось сумнівного угрупування або прийде від розмов до дій, поки дорослі не почнуть активно реагувати. Дай нам час поговорити з сином, будь ласка. Так, звісно. Дякую. А скажи, будь ласка, ти більше з мамою проживав чи з бабусею? Останнім часом я більше з мамою. Хлопчик неприкаяний, мама йому приділяє мало уваги, мало часу, і це помітно дуже. А коли ти жив з бабусею, мама часто до тебе приїжджала? Вона приїжджала кожен раз типу, з роботи, і тоді вона збирала типу, Глорію, мене, і ми кожен день ми кудись типу, ходили, там розважались, помогли теж поїхати в Київ. А де більше тобі подобається жити, з мамою чи з бабусею? Ну, мені більше подобається з мамою, тому що з бабусею я дуже часто сварюсь. Який в тебе, можливо, є приклад от такої сім'ї, яку б ти хотів би мати? Ну, типу, стандартна повна сім'я. А, типу, не так, що от батько десь пропадає. Він одинокий, в нього немає прикладу, як може бути, в нього немає сім'ї. З папою ти спілкуєшся зі своїм? Я його бачив останній раз 7 років, потім недавно, тільки я з ним знов якось типу, знав його номер, потім говорить мамі, типу, що він образився. Бо типу, що я йому не писав 2 дні. Ну тупий, ну, типу, він не старався знайти зв'язок 6 років, але при цьому він образився тому, що я йому не писав 2 дні. А ти хочеш з ним спілкуватися? Після цього випадку вже не дуже. Ну, яким би папа не був, ти не повинен на нього говорити, що він тупий. То може, може він дуже чекав твоєго смс. У нього були всі можливості, щоб зі мною просто поговорити. А ти все це час чекав від нього дзвінка? Я не чекав, тому що я про нього навіть забувся. Ти ображаєшся на нього, що він не хотів з тобою спілкуватися за все це час? Ну, я б не хотів бути, як він просто. Те, що Ромчик назвав тата тупим, я думаю, тато на це заслужив. Ромчик його взагалі не поважає.
Це заслуга чисто татова. Видно, что Рома хочет общаться с папой. Если бы папа сделал какие-то нормальные, адекватные к нему шаги, он бы с ним начал общаться. Роме очень нужен мужчина в его жизни. Ты знаешь, кем работает твоя мама? Вона співачка и модель. А ты видел ее фотографии? Не бачив, але я знаю, що тут фотографії, ну, в стилі ню. Як ти відносишся к такой роботі мами? Мені просто без різниці. Ти не стесняєшся? Ні. Я не вірю, що йому все равно. Коли у тебе, блін, двоє дітей, і старшому вообще не скоро буде йти вже учиться. Камон, яка ню модель? Ну що, ви не спілкувались? Так, дякуємо за спілкування. Тоді я запрошую вас на вечерю. Нямські. Сосиска вариться, матуся не париться. Дякую. Окей. Сама готувала? Ні, я не готувала сама, тому що сьогодні в мене не було просто фізичного часу щось готувати. Оля приготувала що? Ноль. Оля замовила суші. Вона проявила неуваження по отношению к нам. Не кожен любить суші, і щось на столі должно було бути таке, що зможуть кушати всі. А стаканы у тебя есть дома нормальные, обычные? Или тебе лень просто помыть потом после нас? Ні, немає, є тільки чашки. Ну, це зйомна квартира. Я тут максимум, що способу докупила, це тарілки. Воду ви з чого п'єте? Чашок, а навіщо склянки? Щоб навчити їх, що є посуда така, є така. З чашок чай п'ють, зі стакана воду п'ють. Це настільки важливо? Так. Чтобы вы не понимали. Нет. Вот будет когда-то своя, вот тогда куплю. Никогда у тебя не будет своей квартиры, никогда у тебя не будет традиций в доме, если ты в данный момент ничего для этого не делаешь. Ты даже не можешь купить стаканы домой. Оль, мне интересно узнать о твоем детстве. Детство было складным. У мого батька були величезні проблеми з алкоголем. Він сам служив в Афгані, у нього була контузія, у нього було поранення. І коли він прийшов, він коли бухав, це просто змінювалася абсолютно людина. Ми тоді жили в однокімнатній квартирі, я, мама, папа і старший брат. І бувало таке, що він просто все змітав, все, що він бачив, розкидав, тому що йому здавалося, що він зараз знаходиться на війні. Бувало таке, що з ножами за нами бігав, бо він просто нас не впізнавав. Ми просто тікали до сусідів, наприклад, чекали, поки закінчиться ця буйність. Ти живеш в цьому постійно, в цьому страху, що от зараз там папа прийде, зараз почнеться якийсь скандал. Коли ти хочеш, щоб це все закінчилось, що папа навіть пішов і не повертався більше, а він все одно повертається, мама його повертає, мама з ним не розлучається, тому що в неї там от. Своя установка, що дітям потрібен батько, який би там він не був. От з 9 років мої батьки розлучились, а мама в мене, вона свідок Єгови. Це постійні служіння, це ходиш по квартирам, розповідаєш людям. Мама завжди нас з собою, звісно, брала. Щоранку ми читали якийсь там біблійний вірш. Це було повноцінне вивчення Біблії. Тобто Біблію я прочитала до 14 років, мабуть, разів 5. От від корочки до корочки. Не просто як книжка, а з повним обговоренням. І поясненням кожного вірша. У мене немає зараз якоїсь релігії. Мама заставляла мене ходити до свідків Єгови. Але я виросла, мені 14 років було. І вже мене не візьмеш за патлю, не скажеш, давай йди читати Біблію. І все б нічого, якби вона не тікала повністю в ту релігію. Для неї це віра і це реально бо її сім'я була. От я коли бачила, яка вона на зібранні, як вона спілкується з братами і сестрами, як до неї підходять, її обнімають, там, це от все, вона от аж світилася. Але, на жаль, коли ми приходили додому, я бачила тільки втомлену маму. Було в порядку речей, там, обзивання якісь, побої, це було окей. Я навіть не думала, що це може якось бути по-іншому, що в інших сім'ях, можливо, навіть дітей не б'ють. Ну, це було нормально. От я в такому світі виросла. Не було обнімашок, не було якихось там ласкавих слів. Навіть якщо вони десь там, можливо, проскакували. Оце все темне, ці всі скандали, дьоргання, побиття, обзивання. Те, що там відійди звідси, не заважай там, то кому ти оце от будеш потрібна, вони все це перекреслювали. Мама ударилась в релігію, зовсім не займалась дочерью. І от результат. Дочь з релігіозної сім'ї поїхала одразу на консумацію в Турцію. Твої діти то з одної бабушки, то з другої. Ти не переживаєш, що у них немає поняття нормальної традиційної сім'ї. Мама, папа, ребенок. Все окей, так складається.
А з Глорією вона, наприклад, зараз не хоче сюди їхати. Типа баба з воза кобилі легче. Тобто вона думає, ай, тобі хорошо, ну так оставайся, нормально. В ближайшее время у тебя есть в планах забрать ее? Да. Ну куда она заберет ребенка? Ей, наверное, надо перестать кататься по заграницам и потом забрать своего ребенка. Глория нам сказала, что она любит брата частично. Как ты вот к такому относишься? Нормально, того, что я, когда была в Глорії на віці, я свого брата ненавидела. Мы с братом страшенно лупилися, билися, что это было до сліз, до істерики, до крові. Что ты делаешь для того, чтобы брат с сестрой, у них были хорошие отношения? Коли у мене виявляється там два вільних дня, там три вільних дня, ми беремо з Ромою і їдемо туди, хоч на трошечки. Ми йдемо гуляємо туди-сюди. На мою думку, Глорія, вона абсолютно щаслива дитина і, на жаль, щаслива, тому що менше часу проводить тут, в Києві. А Ромчику, мені здається, теж треба якось його заохочувати, зацікавлювати, щоб йому було комфортно. А Ромчик, він не нещасливий. Якщо ти бачиш, що він такий от, ну, от нахмурений, ще щось таке, він завжди такий був. Це, звісно, зіграла роль величезна те, що мама була моя дуже нервова, коли вона залишалася з ним, ці постійні крики, принижування, ти то, не сьо, то, не сьо. Тому він так завжди на відстані. Что ты думаешь по поводу того, что он никогда не смотрит на человека, когда с ним разговариваешь? С незнакомыми людьми так. Наприклад, нього не запитувала? От. Чому ти дивишся, не дивишся в очі? Я не знаю, мені не подобається, там, мені не подобається дивитися там, людям в очі. Там, це я відчуваю якийсь там тиск, ну і все, і закривався на цьому. На мой взгляд, он очень замкнутий. Обрати, пожалуйста, на это внимание, потому что это перерастает, ну, всегда во что-то очень серьезное. И если вовремя не обратить внимание, то потом уже очень сложно это исправить. Да, він замкнутий, але це не та замкнутість, коли людина от закривається, там всіх собі там ненавидять, все. Знову ж таки, ну, блін, ви просто дуже мало його знаєте. Его нужно вести там к психологам. Короче, это надо просто поднять свою жопу и начать с ним заниматься. А она не хочет этого делать. Ей проще пойти с собой позаниматься, чем сыном своим. Оле было тяжело в детстве. Она прекрасно знает, что такое не получать заботу от мамы, не получать любовь от мамы. И она обязана была своим детям дать противоположное. А она в жизни детей участвовать не хочет. Я считаю, что ты, как мама-кукушка, подбросила своих детей. Поэтому, пожалуйста, забери своих детей. Ты глибоко помиляешься, что сонной кукушки. У нее максимально странная жизнь. Она максимально пофигистически относится к своим детям. Благо, одна Глория нормально растет, потому что, видимо, с папой лучше, чем с мамой. Я бажаю ей, чтобы она схаменулася и зняла ті розові окуляри, що вона мама-друг. Можливо, зняти рожеві окуляри Олі допоможе Дмитро Карпачов. Доброго дня. Вітаю. А навіщо вам діти? Навіщо мені діти? Як це навіщо мені діти? А навіщо мені руки? А навіщо? Ну, вони в мене просто є. Слухайте, ну як воно у вас є, якщо ваша донька живе не зовсім з вами? Так, ми постійно на валізах знаходимося. Ну. Жінки, для яких діти важливі, найголовніше, вони якось таку роботу шукають, щоб бути поряд з дітьми. І якось своє життя вибудовують навколо дітей. У вас трохи інша стратегія. Та ні, я взагалі цього завжди хотіла, щоб вони були. І, ну, я намагалась для цього, багато чого робила. Просто, наприклад, люди там до 30 років вибудовують спочатку свою кар'єру, а потім вже заводять сім'ю, одружаться тоді, коли в них стабільність. А у мене вийшло все навпаки. Вийшло чи ви запланували? Коли я почув, що дитина в 16 років говорить про планування вагітності, виглядає принаймні дивно. Бо, на мою думку, запланувати вагітність – це не запланувати секс без презервативу. Запланувати вагітність – це розуміти, що потім буде відбуватися наступні 9 місяців, як потім цю дитину виховувати, як її навчати, як про неї піклуватися. От що таке планування вагітності і свідомий підхід до цього. На той момент в мене не було цього розуміння. Я просто от, ну, хотіла, щоб в мене була сім'я. Тому що в мене якби своєї сім'ї, такої от, як от має вона бути, її не було. В вашому розумінні це правильно, коли планується вагітність, про майбутнє думається. А в моєму тоді була, ну от ми будемо жити, в нас все буде класно і все буде хорошо. Треба вирахувати дні, коли я можу завагітніти. Ось, от в мене от тоді так, на той рівень було. Зараз, звісно, це вже по-іншому. У вас є усвідомлення, чому ваша донька живе не з вами? І чому ще певний час цього не станеться? Ну, тому що Глорії більше подобається в Кам'янці. Тому що, якщо так взяти... Так, ви хочете її перевезти чи ні?
давайте та, я то хочу, але ж я так само її, і її питаю, так, а вона чи не хочеш хоче. Ти? Вона не хоче, тому що я зараз їй і не можу дати, бо дивися, бо тут у нас є студія, так само театральна, класна, давай відсюди підемо. Отут є музична школа, давай, ну все так само, як в Кам'янці. Знову ж таки, школи влаштувати не змогла, студія коштує дорожче, ніж в Кам'янці-Подільському, і театральна студія так само коштує дорожче. Я не змогла дати їй оту от заміну так. Того, що вона отримує там. Бажання дітей треба, звісно, враховувати, але є певні межі. Дитина мала б жити з мамою, так, а не з бабусею. Так. Навіть якщо задля цього треба пожертвувати гуртками. Я бачу, що ви там щиро вірите, що причина в тому, що у вас немає грошей чи ще чогось. Ну от я не вірю в те, що мати, яка прагне бути з дитиною, за 9 років не врегулювала це питання. От просто не вірю. Ну, я вас розумію, чому ви так опираєтесь цій думці, бо зрозуміти, що ти мати, яка не дуже хоче бути зі своєю дитиною, це така собі ідея. Ні, ви 9 років не намагаєтеся бути ближче з донькою, ні, вона з вами. Не намагалася, то я б навіть не їздила в Кам'янець. Я би знайшла контракт на рік. Приїхала, купила квартиру, а не це от їжу тикаюсь. То може ви цього не робите, бо розумієте, що коли ви на рік поїдете, так, ви не будете рік спілкуватися з донькою, але потім у вас з'явиться нагода забрати доньку до себе на все життя. А ви цього не дуже хочете. Може, ви я буду тому дуже, не їздити? Ні, я буду дуже сильно за ними сумувати. І це відвозила буквально от Глорії назад в Кам'янець. Вона каже, через скільки ти прийдеш? Кажу, ну через тижні три, бо я маю з'їздити на роботу. Вона каже, це так довго, я так не витримую, це все її сльози. Я так думаю, ні, не зможу. Розумієте, що підтримувати емоційний контакт з дитиною, ну вже досить дорослою дитиною, можна і на відстані? Так от, є над чим працювати. Да. Тож бажаю вам успіхів в цій праці. Дякую. А як поточні успіхи Олі оцінять конкурентки? За самореалізацію я Олі ставлю 5, тому що вона займається хоча б тим, що їй подобається. За господарственність я ставлю 0 балів, тому що у Олі максимально все неуютно, некомфортно. Навіть стакана у неї немає. За виховання дітей. Я ставлю Олі 4 бали, тому що з Ромчиком потрібно ще вирішувати багато питань. А Глорію виховує не Оля, а батько. А в наступному випуску гостей прийме Ксенія. У мене є син, йому майже 19 років. Я була мамою вихідного дня, а син залишається з бабусею. Але зараз я роблю все, щоб бути зі своїм сином максимально близькими. Та чи не перестаралася Ксенія із цією близькістю? Я працюю в секшопі. А у тебе є іграшки? Мама подарила. Я йому принесла набір лубрикантів, пробочки, фалоімітатор, масажерчик простати. Він у мене мальчик взрослий. Звісно, він почервонів, бідняжка. Я не певен, що він хотів би, аби ви про це розповідали.